Що це з ним? Михасю, я тут! Захворів чи що? Холодний і мокрий. Не хворий і не веселий. Ні, так діла не буде. Чув, Мишко, та посміхайся ти уже! Не журися, зараз принесу. Нікуди не тікай. Щоб ведмеді не журилися, потрібен мед. Yeah.
Клопоту. Не доріс ти, схоже, до серйозних ігор. Зараз ми в нього виграємо. Хапоньки! Ой! Thank you.
нього. Ага. Бе. Так, прибираємо. Мерщій. Веселіш, веселіш. Навели, а тепер гуляти ходімо. Ну і чого ми там застрягли? Бракує. Знову він за старшого. Що, я? Ну що, знову кубики? Фотографія 9 на 12. Огралися. Огралися.
Логічно! Так, куди б мене повісити? Клас! А мишку досі не клацнути! Михасю! До весни не будити. Не будити до весни.
Нумо гратись разом, нумо гратись разом, нумо гратись разом, нумо гратися, нумо гратися. Слухай, ти спиш чи що? Мене погодують. Нарешті я наївся, нарешті нагодують. Кашу, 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 кашу. Перша зустріч.
Куди ж ви всі поділися? Ачі! Додому час. Ha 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 ha!
Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто, а тепер ти шукай!